Запеклі бої точаться за місто Селидове. На Донеччині росіяни атакують з трьох флангів. Ворог концентрує піхотні групи в лісосмугах та активно розстрілює з артилерії села на підступах до Селидового. В Американському інституті вивчення війни не виключають, що російські війська можуть посунути лінію оборони українських захисників, а водночас захоплення цього населеного пункту не означатиме успіхів у просуванні до Покровська. Про ситуацію навколо Селидового дізнаємося від Руслана Музичука, речника Національної гвардії України. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація навколо Селидового? Наскільки там сили противника переважають наші? І чи дійсно, як про це от пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, може бути критична ситуація? В цілому ми бачимо, що цієї доби 38 штурмів відбулося по Покровському напрямку і 19 – це безпосередньо в напрямку Селидового або на його околицях. І противник намагається тут концентрувати досить великі сили піхоти для того, аби просуватися по флангах. І також за останні дні ми бачимо, що є спроби противника заходити безпосередньо із, в саме місто із північно-східних і східних околиць. Зокрема, активно противник намагався штурмувати, відправляти піхотні групи з району населеного пункту Михайлівки. І також за останні дні противник намагається і нарощувати застосування артилерії, яка працює по позиціях наших сил оборони. Це, зокрема, нанесення ударів по флангах, по обидва, як по південних, так і по північних. І, звичайно, це ми бачимо, що противник намагається пробувати просочуватися, закріплятися в приватному секторі на північно-східних околицях. Проте наші військовослужбовці завдяки ефективній роботі аеророзвідки і взаємодії з іншими підрозділами намагаються виявляти такі піхотні групи. Зокрема, на відео зараз ми бачимо, це одна із видів боротьби з такою піхотою, яка намагається заходити в місто безпосередньо, коли наші бронегрупи відправляються для нанесення вогневого ураження, відбуваються стрілецькі бої, в результаті чого знищується противник. І, звичайно, що такий вид боїв, міський, це досить складний вид боїв, і це одна, по суті, з причин, чому противник тривалий час намагався більш концентрувати свою активність по флангах і не заходити в міські бої. Проте ми бачимо, що, незважаючи навіть на те, що противник зазвичай намагається заявляти про контроль над ділянками міста на місто, так було і по багатьох населених пунктах, наразі нашим військовослужбовцям вдається стримувати ворога. Вони намагаються вибивати його як на околицях, так і в тих будівлях, не даючи їм змоги створювати вогневі позиції, займати спостережні позиції. В цілому велика робота робиться саме для того, аби нейтралізувати ту велику кількість піхоти, яку противник щоденно хвилями запускає в напрямку цього населеного пункту. Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, детальніше про тактику ворога, як вони діють під час своїх штурмів? В цілому ми бачимо, що перше, противник застосовує про велику кількість піхоти, про що йде мова. За останні дні ми бачимо, що в районі виконання оборонних задач лише на Покровському напрямку і безпосередньо біля Селидового наші підрозділи Національної гвардії знищували більше 200, а то й 300 окупантів. Це мається на увазі безповоротні санітарні втрати. Цієї доби, зокрема, це 118 окупантів. Мова йде про, знову ж таки, безповоротні санітарні втрати. Тобто, по суті, це таку велику кількість піхоти противник намагається відправляти на штурми. Звичайно, що для цього він постійно намагається поповнювати і втрати, і підтягувати резерви, аби забезпечити таку щільність. І, звичайно, що наші бійці відмічають, що такі штурми відбуваються досить з великою, скажімо так, періодичністю. Тобто навіть ці 19 боєзіткнень, які відбувалися минулої доби, по суті, якщо взяти, що більшість з них відбувалася в світлову частину дня, то це майже чи півгодини, чи майже годину штурми, про які ми можемо говорити. Плюс це бої, які противник намагається здійснювати, заходячи, пробуючи заходити в міську забудову. Куп'янський напрямок, там теж висока інтенсивність ворожих атак. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається?
Куп'янський напрямок. Так, будь ласка. На Куп'янському напрямку ми бачимо, що відносно противник також намагається підтримувати інтенсивність великобойових дій. І за останні тижні тут активно застосовували бронетехніку, починаючи від великих бронегруп, більше 20, навіть більше 50 одиниць бронетехніки. І зараз головні зусилля також противник концентрує для того, аби пробувати виходити до бар'єрного рубежа, тобто до річки Оскіл. Активні бойові дії цієї доби вони мали місце в районі населеного пункту Табаївка, Піщане, Колесніківка. І наші військовослужбовці знову ж таки роблять все необхідне, аби не давати противнику проходити до річки, де противник намагається концентруватися, намагається наводити переправи. І знову ж таки, говорячи про підсумки боєзіткнень, то за минулу добу взагалі на Харківському відтинку гвардійці знищили 2 танки, 7 одиниць бронетехніки, 1 САУМ-100С, 1 склад боєприпасів і також були знищені засоби РЕБ. В той же час наші підрозділи БПЛА активно проводять роботу, аби знищувати дрони, які проводять аеророзвідку активно на цій ділянці фронту. Пане Руслане, ви вже згадали про Харківський напрямок. Щодо півночі, що там відбувається? Тільки, будь ласка, коротко, у нас 30 секунд залишається. В цілому бачимо, що завдяки тій роботі, яка проводилась за останні місяці, цю ділянку фронту нашим силам оборони вдалося стабілізувати. Піхотні штурми, противник, які тут намагається здійснювати, вони відбиваються. І навіть ми бачили минулого тижня, було проведено контрудари, в результаті якого було і зачищено велику територію в районі населеного пункту Тихе. Тобто триває робота з укріплення позицій, налагоджується взаємодія для того, аби не давати противнику концентрувати сили по півночі Харківщини. Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.